Модуль логічного та арифметичного контролю є декларації готовий. Як комп'ютерний алгоритм, ми в змозі перевірити весь масив декларацій за 12 годин. Про це на засіданні Комітету Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції заявив член НАЗК Олександр Серьогін. Він також зазначив, що Національне агентство зі свого боку зробило всі належні дії щодо автоматичної перевірки е-декларацій осіб. Водночас член НАЗК зауважив, що Нацагентству необхідно ще отримати відповідь, чи цей модуль не скомпрометує всю систему захисту інформації в єдиному державному реєстрі декларацій, а також висновок щодо відповідності комплексної системи захисту інформаційним вимогам нормативних документів в галузі захисту інформації. А от сам директор Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник вважає, що деякі політики здійснюють дискредитацію антикорупційних органів з метою обмеження повноважень НАБУ. Для досягнення такої мети, за словами Ситника, політики використовують підконтрольні їм медіаресурси. Саме цю тему хочемо обговорити далі з політичним експертом. Олексій Якубів у нас вже на зв'язку. Доброго дня. Доброго дня. Хотілося поговорити так про ситуацію, яка зараз склалася навколо НАБУ. Була заява від Єгора Соболєва, що начебто намагаються взагалі змінити керівництво, так, тобто або відсторонити, або взагалі звільнити Артема Ситника. Була заява від самого Артема Ситника, що це окремі політичні сили намагаються заважати роботі НАБУ, так, аби не були розслідувані там окремі справи. Ви як вважаєте, ця ситуація, вона чим може завершитися? Ну, з того, що ми зараз бачимо, мені здається, що НАБУ опинилося між декільком вогнів, але тобто, з одного боку, ми бачимо, є скандали НАБУ, особливо, які загалися на минулому тижні з Національним агентством щодо протидії корупції, з спеціалізованою корупційною прокуратурою частково, з Генеральною прокуратурою. Тобто НАБУ опинилося в такому своєрідному лищатах вогню, в колі вогню, але багато в чому цю ситуацію, яка пов'язана з НАБУ, вона прив'язується до безпосередньо самої діяльності НАБУ. Тобто, мені здається, що, на жаль, от в контексті і НАБУ, і Генеральної прокуратури ми бачили високий рівень політизованості їхньої діяльності. Тобто, не є секретом, що голова Національного антикорупційного бюро, він водночас має певні політичні амбіції. Те саме стосується Генеральної прокуратури. Тому я, насправді, от останні проблеми НАБУ я бачу, скоріше, в такому політичному ключі, що вони пов'язані з високою рівнем політизації діяльності наших антикорупційних органів. І, на жаль, у нас антикорупційна боротьба за великим рахунком переважно більшості зводиться до політичної боротьби під назвою, що це антикорупційна боротьба. Тому ці заяви Ситника останні я бачу теж скоріше в такому ракурсі. Це просто спроба Ситника деякою мірою відвести від себе відповідальність за те, що справді діяльність НАБУ, наприклад, протягом там останнього року не є достатньо ефективною, да, в контексті розкриття справ. Більш того, ми знаємо, що НАБУ зараз намагається використати всі методи, щоб не проводити аудит власної діяльності, тому що так наразі до цього часу не обрані аудитори від Верховної Ради і від президента, наповнені аудитори, які б мали б здійснювати такий своєрідний аудит діяльності НАБУ за останній мінімум там рік, і в тому числі робити такий висновок щодо голови НАБУ. Тобто є велика проблема в підзвітності наших антикорупційних органів, знаєте, з такою класичною формулою, хто буде контролювати контролерів. Тобто в даному випадку ми бачимо таку ситуацію, коли контролери виявилися на нашому контексті абсолютно неконтрольованими. І, власне кажучи, тому у нас замість боротьби з корупцією скоріше відбувається така загострення боротьби між антикорупційними органами один з одним. Тобто парадокс. Так, от саме про контроль контролерів. Так, хотілося поговорити. Ви вже згадали про те, що парламент досі не зміг обрати свого члена комісії зовнішнього контролю. Так, ми спілкувалися тільки-но з Іриною
Суслова, народний депутат від БПП, і вона сказала, що там проблема в самому комітеті профільному, так, і голова чи то не може зібрати, то нема якогось кворуму, так, то просто не підтримують такий порядок денний. От тут вже бачимо, що залишилося буквально два сесійних тижні, коли депутати дійсно зможуть попрацювати, підтримати, зробити, так, і в цілому вже майже завершення року, а от аудитора досі немає. Чи встигнуть, ви як вважаєте? Я думаю, що є висока ймовірність того, що через парламент це не вдасться. Знов-таки у нас взагалі в парламент не є велике бажання приходити. Ми знаємо, бачимо інші правоохоронні органи, тобто не секрет, що нещодавно ми чули, що представники опозиційного блоку зареєстрували заяву щодо підзвітності наших ключових взагалі правоохоронних органів, щоб їхні представники прийшли, прозвітували, вони, в принципі, не приходять в парламент. Тому я думаю, що в контексті НАБУ навряд чи нам слід тут очікувати, що парламент зможе обрати таких аудиторів до кінця року. Тим паче, що ми бачимо, що НАБУ поки що вдається ці речі блокувати. Інша справа – це новостворене Державне бюро розслідувань. Да? Тобто не є секретом, що якраз Державне бюро розслідування, яке поки що ще формується, але вже обраний голова і його заступники, якраз Державне бюро розслідувань може почати такий аудит і відкривати справу на керівництво НАБУ. Тобто, можливо, не на самого голову, не на Артема Ситника, який має імунітет, але на керівництво і перевіряти НАБУ Державне бюро розслідування може. Я думаю, що ці заяви, до речі, останніх Ситник, якраз пов'язані з тим, що він розуміє, що через Державне бюро розслідування може буде спроба зробити таку своєрідну ревізію в контексті НАБУ, тобто не використовуючи аудиторів від парламенту і від Кабінету міністрів, а використовуючи для цього Державне бюро розслідувань. І от також, говорячи про антикорупційні органи, так, не можемо не спитати, чи пов'язана також, от є такий ланцюжок, так, є. До цього ми активно обговорювали події в НАЗК, так, заяви Ганни Соломатіної, потім відповідь Наталії Корчаки, і потім те, що було після цього, а потім от з'явилася інформація і справа проти Артема Ситника. Отут чи пов'язані ці справи і ці скандали довкола антикорупційних органів в Україні зараз за останні от кілька тижнів? Ну, очевидно, знов-таки, я це загострення пов'язую з тим, що стає, по-перше, питання аудиту, роботи цих органів до кінця року, а по-друге, відбувається активна боротьба за бюджет на наступний рік. Тобто не є секретом, що і НАБУ, і Національне агентство про протидію корупції, всі вони планують отримати в наступному році теж додаткове бюджетування. І, відповідно, їм потрібно якимось чином показувати власні результати і більш того посилити, закріпити за собою функції, знаєте, от ключові функції антикорупційних органів. Тому це останнє загострення, воно в тому числі пов'язане з боротьбою за такі прагматичні цілі. Плюс, знов-таки, є нюанс політизації. Ну, тобто, ще підкреслю, що не є секретом, що політичні амбіції є генерального прокурора, і політичні амбіції є і у голови Національного антикорупційного бюро. І ця політизація, вона насправді впливає, це загострення, так, боротьби між антикорупційними органами. Тобто, велика проблема, знов-таки, нашої антикорупційної боротьби в тому, що у нас замість просто прискіпливого виконання норм, які вже є антикорупційного законодавства, вирішили це робити через створення все нових і нових антикорупційних органів, які, як тепер наразі ми бачимо, замість боротьби з корупцією просто-напросто конкурують один з одним за ресурси, за вплив, тому що антикорупційна боротьба у нас перетворилася на, мабуть, одну з найкращих таких політик для збільшення власного рейтингу. Тут чого можна очікувати, так? Бо зараз вже до цього підключається і спеціальна антикорупційна прокуратура, так, і також були такі суперечливі заяви з приводу Назара Холодницького. Тобто тут можна очікувати на ескалацію, так, цієї ситуації і ще більше розгорнення цього скандалу, чи навпаки зараз буде йти все-таки на спад у ця ситуація, ви як гадаєте? Поки що на цьому тижні ми бачимо певний спад. Да? Тобто минулий тиждень був тиждень такого загострення, але я пов'язую це загострення з тим, що в Києві на той час перебував спецпредставник Сполучених Штатів Америки, новопризначений по Європі, Євразії, пан Мітчел. І наскільки я розумію, саме з цим було пов'язано цей Соломатіний гейс, тобто встигнути, поки американський представник буде тут, встигнути зробити публічний удар по з боку, да, скажімо так, служби
з боку мережі, яка є у Національного антикорупційного бюро, по Національному бюро по протидії корупції, по Корчак, тобто присутності американця тут. Тобто на цьому тижні ми бачимо, що цей рівень ескалації він зменшився. Я думаю, що насправді зараз влада до кінця ще не вирішила, яким чином буде подальше відбувати ситуація з НАБУ. Знов таки, враховуючи те, що, наскільки я розумію, НАБУ все ж таки вдалося налагодити певний контакт з американцями зараз і трохи, скажімо так, компенсувати негативи, які у них були пов'язані з американцями після того, як НАБУ минулому році, коли були американські президентські вибори, намагалися використати демократи в своїх цілях. Тобто зараз НАБУ все ж таки вдалося встановити цей контакт з американцями. Наскільки я розумію, влада тому не хоче, ну так, одразу персонально там знімати Ситника. Тобто влада скоріше думає, як цим чином приручити НАБУ, але можливо так і таким чином приручити, щоб не втратити обличчя перед американцями. Ну, чи вдасться, які будуть спроби, будемо слідкувати, аналізувати і надалі. Дякуємо, що доєдналися до нашого прямого ефіру. Я нагадаю, що ми спілкувалися з політичним експертом Олексій Якубін. У нас був на зв'язку.